Brasil. Автомайданки спільно з Дарницькою громадською вартою і активістами Луганської та Донецької областей приїхали під РНБО з вимогою термінової зміни законодавства, що регулює правовий режим воєнного стану в Донецькій та Луганській областях, і також з вимогою терміново ввести воєнний режим, правовий режим воєнного стану в Донецькій та Луганських областях. Мы, представители Общественного совета народного доверия Луганщины, требуем введения военного положения на территории Луганской и Донецкой области. Мы видим, что ситуация сейчас не улучшается. То есть нет никаких оснований для введения того перемирия, о котором говорит президент. Ты вчера відбулося засідання Ради національної безпеки і оборони. Президент України Петро Олексійович Порошенко представив мирний план на цьому засіданні. З першою умовою цього плану є закриття кордону. Зараз це здійснюється. Ірина Геращенко сьогодні назначена мирним переговорщиком. Ви не розумієте, що Ірина Геращенко в своєму лице не може являтися мирним переговорщиком, і що це роздражитель для Луганської та Донецької області. Зв'язана предатель, не більше того. Які можуть бути з нею переговори? Які можуть бути переговори з нею, з її командою, в принципі? Хто вона така для нас? Як можна назвати себе мирними переговорами? Якщо думати, кого худшого переговорщика можна назначити, то хуже, ніж Іра Геращенко, мабуть, нікого і не придумає. І для чого? З ким ви будете вести переговоры? С кем вы собираетесь вести переговоры? С Болотовым? И что такое две недели или неделя, я хочу добавить, о мире каком-то вы извините, дает возможность? Значит, в Луганской области и в Донецкой области созданы целые группы переговорщиков от общественных, которых знают сепаратисты, которых знают вот эти люди, которые сегодня в ополчении. Это авторитеты общественного мнения, общественные лидеры, профсоюзные лидеры. Вы нас гоните из этих переговоров. Внимательно выслушайте нас и передайте Порубию. Здесь присутствует... Как Порубию лучше выйдет и пообщается. Сейчас, секундочку. Лучше выйдет и пообщается. Дим, не перебивай, тяжело. Он не выйдет, он прячется, занят, я не знаю. Вот, поэтому, пожалуйста, передайте. Здесь, в Киеве, сейчас в изгнании находятся общественные лидеры Донецкой области, Луганской области. Встречайтесь с нами, мы вам расскажем, что делать. Именно активисты подали на запрет коммунистической партии. И на сегодняшний день Министерство юстиции дает отписки. Генеральная прокуратура уже прошло более 30 дней, не дала ответа по передаче материала. Служба безопасности сделала вид, что она передала материал Министерству юстиции для возбуждения. И никаких действий по поводу запрета коммунистической партии не предпринято. В связи с тем, что мы отримали відповіді на певні найкричущі запитання, які виникли в суспільстві з останніми рішеннями центральних органів влади і Ради національної безпеки та оборони України, яке збиралося напередодні. В зв'язку з цим ми, в принципі, готові надати певний кредит довіри на короткотривалий термін, оскільки аргументовані відповіді надають надію на те, що насправді криза на Сході почне вирішуватися найближчим часом.